зупинив припарковані авто. На вулиці Івана Франка Павлозостроського ринку водій «Шкоди» в'їхав у три машини, що стояли на узбіччі. Як повідомляють у поліції, винуватець цієї аварії був абсолютно тверезим. Проте все одно не впорався із кермуванням та влетів у машини. Унаслідок події ніхто не постраждав. Наразі правоохоронці встановлюють, із яких причин чоловік спричинив ДТП.